Велика Британія закликає організацію із заборони хімічної зброї внести новічок до списку заборонених речовин. Офіційний Лондон переконаний, що це покращить міжнародну безпеку. Саме новічком у березні цьогоріч російські спецслужби отруїли колишнього розвідника Сергія Скрипаля та його доньку Юлію. Пізніше дії речовини зазнали двоє британців, жінка померла. Британський уряд покладає відповідальність за отруєння на Росію.